питання усім. Все почалося з того, що мені треба було написати одну пісню на виступ у легендарному ВПУ 34, місто Виноградів, вулиця Івана Франка, 113. До речі, передаю всім привіт. Директору Люба Іванівна, привіт. Передаю спортзалу привіт і саме головне столовій. Столова привіт. Все почалося з того, перший виступ я виступив сам. Потім треба було виступити на випускний, і тоді я вже познайомився з Вовою і взяв його з собою. Розкажіть, будь ласка, як перші ваші виступи? Чи не хвилювалися перед виходом на сцену? І от як саме це все відбувалося? Наприклад, на першому виступі я хвилювався дуже. Навіть була така думка втекти із виступу, тому що дуже боявся. Але якось виступив, це відео я не показую нікому, воно в мене там в архіві. Хвилювався. Я, наприклад, хвилювався в перший раз. Я не хвилювався. Я вийшов на сцену, мікрофон в руках, все чітко, злагоджено, текст вивчив і все. Я не такий, я лузер, як Мішка. Чи була у вашому житті ще якась сцена, окрім сцени ВПУ 34? У Михайла було і в мене було. Тобто Михайло виступав ще плюс своєї сестри на весілля. А я виступав у свого друга на день народження. Тобто це такий не дуже. Але серйозні якісь сцени, можливо, участь якихось конкурсів. Але, до речі, мене хвалили більше, коли я сам виступав, ніж Вова. А сам ще раз питання. Конкурси якісь ви приймали? Не пробували себе у ролі ведучих один раз. І виступали у Підінградові на День города. Так, на День села, тобто. І все, ну не знаю, якщо піде далі так, такі якісь будуть цікаві пісні або ще щось, я думаю, що до кришталевих грон можна підготуватися. От розкажіть, про що в основному ваші пісні, про що ви пишете їх, які тексти, який зміст у них закладений? В основному зараз ми пишемо на замовлення пісні. До речі, у нас є група ВКонтакті, це на правах реклами. Там є наші номери. І можете написати нам у особисті повідомлення. Ми пишемо на замовлення, на день народження і на весілля. Все, хвилинка реклами пройшла. Тепер ще раз питання, будь ласка. Все почалося, коли ми були в ПТУ. Фактично ми писали пісні лише про училище. Тобто про навчання, на свята, там, на Новий рік, там, на 8 березня. Тобто підбирали текста під свята. Тепер, коли ПТУ закінчилося, вже про нього пісні складати не ахті. А не хотіли прощатися. Своїх пісень поки що нема. Таких, що... Ще на замовлення тільки. Лише на замовлення. От як плануєте надалі продовжувати вашу співочу кар'єру? Як? Так як і йшла, так і будемо продовжувати. Ми будемо старати більше, плотніше, тренуватися і так далі. Співоча кар'єра – це дуже голосно сказано, бо ніхто з нас не вміє співати, ніхто. Кроме Міші. Міша витягує нас вокально. Може, якийсь X-фактор, чи якась Україна має талант? Не плануєте в якихось таких талант-шоу брати? Ну, Україна має талант, може бути через років 50. Україна має талант, а на X-фактор я не знаю. Якщо Вова навчиться співати, хіба так. Скажіть, будь ласка, чи є у вас вже якісь прихильники або прихильниці, можливо, навіть фан-клуб? Дорогі машини, багато красивих дівчат, багато грошей. Це все ми не маємо. Це все не про нас. У Міші в Підвиноградові якби є декілька бабусь, 80-90 років. Ніяких прихильників у нас нема, ніяких. Це не можна вважати за прихильниць. А ще головна проблема. Всі йдуть і кажуть, наприклад, як ідеш по вулиці, типа репер. А я хочу сказати, що ми прості хлопці, такі як і інші. Просто пишемо реп. Просто читаємо вішики під музику. Да, все. Це не реп, це гучно сказано, справді. Як
до вашого захоплення ставляться ваші друзі, близькі, можливо, батьки, чи підтримують вас у цьому? Звичайно, підтримують. Щойно Мішка сказав, також є типу репер, там репер. Ну, в основному вже всі звикли. Спочатку було так, незвично досить, але тепер вже самі якби просять там на день народження щось написати або про когось скласти. І якби якщось уже ми, якщо хочемо щось приємне комусь зробити, складаємо про нього пісню, вони там спасибі і так далі. Ну це все звикається. Спочатку, кажу, було так їм незвично, але потім. Це не Мішині прихильниці з-під Виноградова. Чи це Мішині прихильниці з-під... Добрий день! Ми супер-репери, можемо написати про вас пісню. На день народження, на свята любі. Бо він ваш сусід, Міша. Це ваш сусід, він живе біля вас. На сам кінець, ваші побажання нашим глядачам. Замовляйте у нас пісні. Побажання. Щастя усім, а щастя буде, якщо ви будете замовляти в нас пісні на день народження і весілля. Дякуємо. Я б хотів побажати всім глядачам, щоб вони надалі продовжували дивитись ваше телебачення. І бажаємо всім нашим вашим глядачам, щоб вони надалі вас дивились і у вас все було успішно і, як завжди, на вищому рівні. Не знаю, що подарувати мамі на день народження. Може, щось підскажеш? Де? На другому поверсі врата? Дякую. Усім привіт, мене звати Міша, його Вова. Він живе у Виноградові, а я з Арбова. Та це зовсім не важливо, бо саме для вас ми зробимо свято крутим і першокласним. Пісню напишемо на будь-яку тему. Ерік і студієра зніме кліп, як у Емінема. Якщо у тебе свято, незабаром довго не думай, тоді дзвони або пиши нам, ми завжди раді саме тобі. У брата день народження, а ідей небагато. У сестри весілля або ж у друзів якесь свято. І ти вважаєш, що банальні подарунки дарувати вже не варто, тоді завіт. Та на другий поверх торгового центра РАТО. Ми складемо тобі композицію, а це ми вміємо. І віднімемо на відео цю визначну подію. Ми зробимо все, щоб тобі сподобалася пісня, щоб ти із задоволенням власний кліп дивився.